Хотів би повернутися до теми якраз скорочення кадрів. Ви знаєте, знову ж таки хочу сказати, що ми концентруємося якраз на реформах, які відбуваються на Хрещатику, Грушевську. Тут ми все скорочуємо, тут ми все ріжемо, тут ми все ламаємо. Якщо ми опускаємося на рівень області та району, там абсолютно нічого не відбувається. І це саме страшне. Опустіться на рівень району, візьміть нормальну районну державну адміністрацію. Що там? Скільки там людей працює? Візьмемо просто приклад, да, сільське господарство. У нас є районне управління сільського господарства, яке залишилося з радянських часів, де були колгоспи, радгоспи. І там на сьогоднішній день в середньому в районі працює 20-25 фахівців. Підприємств у нас в районі залишилося, може, 10. Питання, чим вони займаються? Чому ми скорочуємо? Чому ми скорочуємо кількість міністерства в Києві, але не дивимося глибше? Що відбувається в районі? А ви подивіться статистику. Органи статистики в районах, в областях. Чим вони займаються? Що вони збирають? Куди вони звітують? Отуди йдіть. Ви не тим займаєтесь, колеги. Вам треба йти в райони, в області, дивитися, чим займаються конкретні люди там, управління, підуправління, відділи і так далі.